Міністр освіти та науки України Оксен Лісовий розповідає, Україна зараз має значні академічні освітні втрати. Тривале онлайн-навчання не лише знизило освітній рівень, а й призвело до погіршення психоемоційного та психосоціального розвитку дітей. Крім того, вплинуло на фізичний та загальний стан здоров'я. Що ми сьогодні пропонуємо? Ми представили політику, яку ми називаємо «Школа офлайн». Ми маємо мету максимальне повернення дітей до очного, до аудиторного навчання. Безумовно, зробити ми це можемо тільки за умови дотримання всіх безпекових вимог. Тому що безпека дитини, безпека педагогічних колективів – це той пріоритет, який ми ставимо номером один. Державні субвенції виділяються регіонам на будівництво укриттів в навчальних закладах та на транспорт для школярів, каже Оксен Лісовий. Ми залучаємо до цієї роботи донорів, партнерів і, як наслідок, ми маємо вже частково закриту цю потребу. Ми будуємо укриття в школі, яке дозволяє дітей повернути до очного формату навчання. Але не тільки дітей з тої школи, де ми будуємо укриття, але і дітей з найближчих сіл, найближчих районів, з громади. І для цього уряд виділяє субвенцію на шкільні автобуси. І от сьогодні ми в Миколаєві вручали чергових 6 шкільних автобусів. Втім, деякі школярі залишаються із дистанційною формою навчання. Зокрема, і на Миколаївщині, говорить міністр. Не всіх дітей ми зараз можемо привести до шкіл. З ряду об'єктивних причин, в тому числі і того, з причини того, що не вистачає коштів для будівництва укриття в усіх абсолютно школах. Тому ми працюємо над забезпеченням всіх регіонів, особливо прифронтових регіонів, до Миколаївщина відноситься до такого регіону, необхідною кількістю девайсів для вчителів і учнів для здійснення онлайн-навчання. Ще одна складова успішного виходу на офлайн-навчання – це профілізація навчання відповідно до категорій дітей, говорить Лісовий. Зараз у нас діти розділені на категорії дітей за кордоном, дітей внутрішньо переміщених, які переїхали в інші регіони країни, дітей в відносно безпечних районах і регіонах, дітей, які навчаються на прифронтових регіонах, і дітей, які знаходяться взагалі на тимчасово окупованих територіях. І кожна ця категорія дітей потребує окремого підходу, бо їх обставини абсолютно непорівнювані. Сьогодні наші заклади освіти, наші педагогічні колективи повинні перебудувати свою роботу таким чином, щоб надати кожній із цих категорій як максимально можливу якісну освіту. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.